Володимир Зеленський завершив свій перший офіційний візит на посаді президента до столиці Євросоюзу. З ким зустрівся формально, а з ким без камер і про що говорили, розкаже Олена Абрамович. Очільники Єврокомісії, Європейської ради, дипломатичної служби ЄС та НАТО. Володимир Зеленський провів зустрічі з усіма головними дійовими особами Брюсселя. Зустрічали його тепло, з обіймами. Українська тема – одна з головних у ЄС останні 5 років, і тут хочуть пересвідчитися, що новий український лідер підтримує визначений раніше курс. Для мене дуже символічно та дуже важливо, що мій перший закордонний візит відбувся саме до Брюсселю, до інституції Євросоюзу. Цими днями я відчув, що зустрічаюся з друзями та партнерами. За підсумками моїх зустрічей можу впевнено сказати, що Європейський Союз залишатиметься надійним партнером України на шляху створення нових історій успіху. Передусім, Володимир Зеленський пообіцяв перезавантажити політичну систему України, просякнуту корупцією. Дональд Туск зі свого боку нагадав про реформи, здійснені з допомогою ЄС за останні роки. Вільні та прозорі вибори – це найкращий приклад того, чого досягла Україна за останні роки. Попри такі виклики, як безпекова проблема, політична та економічна ситуація і постійні засіхання на території України та її цілісність. Туск запевнив, ЄС і далі надаватиме Україні підтримку – консультативну та фінансову. Зустріч з очільником Євроради була останньою у візиті Володимира Зеленського. А напередодні, після відвідин Єврокварталу та штаб-квартири НАТО, він поспілкувався із президентом Польщі. Ми говорили про складні історичні проблеми. Я вірю, що президентська група експертів, яка була створена очільниками Польщі та України, могла б зустрітися і активно обговорити проблеми в наших двосторонніх відносинах і відновити дух правди. Ми сподіваємося на примирення та активну співпрацю. Після зустрічі з польським президентом Володимир Зеленський разом з ним вирушив на прийом від американського посольства. Там мав розмову зі старшим радником та зятем президента США Джаредом Кушнером. Кажуть, спілкувалися на різні теми – від питань безпеки до енергетики. А ще несподівано зустрівся із прем'єром Грузії Мамукою Бахтадзе. Виявилось, вони поселилися з ним в одному готелі. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Індар».